З моменту, коли новий президент приймає присягу, всі голови місцевих адміністрацій складають свої повноваження. І у президента появляється право або призначити нового, або перепризначити того, хто був. Це його вибір. Неправда. Головам місцевих держадміністрацій не обов'язково складати повноваження після обрання нового президента. Вони продовжують працювати до призначення нових голів. Такі абсолютно ринкові країни, як Німеччина, 94,4% від всіх сільськогосподарських підприємств – це сімейні ферми. І ніхто там не веде мову про монополії, яким треба віддати всю землю України. Неправда. Сімейні ферми або ж малі фермерські господарства – це ті, які обробляють до 5 гектарів землі. Таких у Німеччині майже 9% від усіх ферм, а не майже 95%, як каже Тимошенко. Я підтримую господина Парубія, народного депутата цього созиву, який сказав, я хочу вам сообщити радісну вість. Господин. Закон об імпічменті є, він прийнят, но... Он не вступил в силу, потому что президент Украины его не подписал в нарушении Конституции. Здесь господин Парубий только забыл, что если он не был подписан в установленные сроки 15 дней, то он сам должен был опубликовать этот закон, и он бы вступил в силу. Неправда. Голова Верховної Ради не міг підписати закон про імпічмент. Якщо президент протягом 15 днів не повертає закон парламенту для повторного розгляду і не накладає вето, то цей закон все одно чекає на підпис президента.